91-й маршрут комунального підприємства «Миколаїв-Пастранс». Від сьогодні, 27 березня, проїзд дозволений лише з перепусткою. Знала, готувалась, подала документи, зробили перепустку, розповідає пасажирка Людмила Бобкова. Сказали, що за перепустками 25-го нам зробили перепустки. Звісно, це правильно, бо є люди, яким аби просто їздити. Тільки коли необхідно на роботу їхати, то так. Бо насправді дуже багато людей хворіє. Я вважаю, це дуже правильно. Перепустка є, але в маршрутці її не пред'являла, бо забула вдома Ірина Северіна. Але в маршрутці їхали, так? В маршрутці, так. Не запитували? Ні. Їхала з Нікольської на ринок, зараз назад. В одного з трьох є перепустка, розповідає водій маршрутного таксі Юрій Кравченко. Запитую, а як же? Я не знаю, люди їдуть на ринок чи куди там, а в них немає перепусток. А їм на ринок треба їхати, купувати щось. На жаль, ми маємо інформацію сьогодні від правоохоронних органів, що в маршрутках і в іншому транспорті виявлені факти порушень. Але зупиняти весь транспорт не можна. Більше 100 тисяч перепусток вже видано Миколаївською міською радою, додає Віталій Луков. Якщо патрульні виявляють, що пасажири в транспортному засобі знаходяться без перепусток, виданих Миколаївською міською радою, тоді сьогодні і завтра патрульні ще проводять профілактичні бесіди з водієм та пасажирами щодо необхідності дотримання карантинних норм. А вже з понеділка, якщо будуть виявляти подібні правопорушення, вже будуть складатися відповідні адмінматеріали. Самі ж обмеження червоної зони, окрім перепусток для проїзду, почали діяти ще в рамках посилених обмежень помаранчевої зони з 24 березня. Непродовольчі магазини переведені в режим роботи онлайн. Ринкам дали час до 29 березня усунути всі порушення карантинних обмежень. В сіті-центрі все, окрім аптеки та супермаркету, зачинено. Кафе доставляють їжу або працюють на виніс. З 24 числа почали працювати. З 24 почали працювати на виніс. Людей обслуговуємо тільки біля дверей. Все закрито, стоїть стіл, всі засоби гігієнічні, все обробляється. Тільки з собою і тільки на виніс. Контакт людей тільки на вулиці. Тих, хто не дотримується карантинних обмежень, виявлятимуть поліція, міжвідомчі робочі групи та інші контролюючі органи зі складанням відповідних адмінматеріалів. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.